Олексій, ти пам'ятаєш, як я до вас звернувся? Як ми тебе прогнали, так? Да? Як це було, кстати, боляче. Насправді, я пам'ятаю цю ситуацію. Можна трошки згадати цю історію, це досить комічно. Приїхав Вадим, ти 2 роки назад приїхав, так? Да? Чи 3? Вже 3 виходить. 3 роки назад приїхав і каже, хочу вирощувати картоплю. Хорошо. А що ти знаєш, вмієш, бачив? Нічого не знаю, не вмію. 2 роки вирощував, так? Да? Ну, один рік я повирощував, але я виступав як інвестор і спостерігав. Думав, що хлопці все знають. Ти ж ти як бос, да? Ну так, да, я там пальці вирив, всі гроші в землю захопав. А потім, в кінці року, я зрозумів, що я хочу займатися цим сам. Поїхав у Німеччину, подивився, як німці працюють. І повернувшись на Україну, я почав шукати німецьку компанію, бо ну, німці такі педантичні люди у всьому. І були від багатьох фірм відгуки дуже позитивні про вас. І я вирішив до вас звернутися по насіння. Тепер Вадим просто тренувався. Він займався не вирощуванням картоплі, а наробляв технології, напрацьовував технології. От. І ми йому порекомендували спочатку зрозуміти, що таке картопля, що таке вирощування картоплі. Да? От, ми навіть порекомендували не купляти насіння на перший рік, а просто пройти весь процес, щоб зрозуміти. От. Чи втечу я після першого року, чи залишуся тут? Втечеш ти після першого року, чи залишишся? Ну, витримав. Це дуже влучні слова. Дело в том, что ну, это не всегда этот подход правильный. Я пришел в Солану после того, как попал на все деньги, и денег не было. Но было желание продолжать. Я, ребята, хочу продолжать. И для того, чтобы хоть как-то я мог реабилитироваться, они мне посоветовали, где можно взять более-менее посадочный материал, с которого я могу минимальными средствами начать новый сезон. Мы начинали с ерунды вообще. Мы начинали после 10 в первый год, когда мы влетели. Мы начали с 2 потом. Первые 10 гектаров еще никого не знал и купил просто вот так с рук посадочные материалы. То есть первый год я купил больше, чем собрал. Мелкие подсобные хозяйства, там, то, что они не продали как столовые, не продали на рынке, продают как да, это семенной материал. На загал в Украине розуміння посадкова картопля – це то, що такий розмір. Насправді це неправильно. Тому що якщо відбирати картоплю посадкову від товарної, то потрібно задатися простим питанням. Чого товарна картоплина от така здорова, да, виросла, а та, що так умовно посадкова, вона маленька. Тобто люди садять те, що не добрало, початково не добрало потрібного розміру, вони садять і думають, що вона зробить якийсь диван. Але в першу чергу, коли картопля цілеспрямовано вирощується як посадковий матеріал, там вся технологія заточена на вирощування посадкового матеріалу. Чому? Тому що сорти підбираються, відповідний захист, відповідний догляд іде, там відповідна технологія. Картоплю в сховищі дивитися пізно. Якщо ти хочеш дивитися посадковий матеріал, його потрібно дивитися на полі, в першу чергу. Тому що якість посадкового матеріалу в сховищі, вона не змінюється. Сховище може тільки зберегти цю якість. Якщо сховище обладнано? Звичайно. Якщо сховище обладнано, ми говоримо, про інше не говоримо. Результат вже виходить з цього процесу, того, що ми ж завозимо, ми ж не садимо дрібної картоплі від продовольчі, ми завозимо суперелітну, яка підтверджується всіми паперами, тобто, що це Німеччини. Ми розмножаємо вже, скажімо так, вихідний матеріал, базовий матеріал, розмножаємо до першої репродукції. І ми не відбираємо дрібну картоплю з продовольчої, да? А ми зупиняємо в певний період, коли нам потрібно. Тобто проходить десикація цього посадкового матеріалу, проходить десикація, і ми вже, у нас 80%
урожая фактично це насіннєвий матеріал. Якщо є можливість зберігати господарство, то звичайно краще закупити його з осінь. Якщо немає умов, тобто на вулиці чи в городі картопля не збережеться. Повинен бути стаціонарне сховище з контейнером зберігання. Як мінімум повинна бути вентиляція в цьому сховищі, тому що холод може бути, може не бути, а вентиляція повинна бути обов'язково. Тобто такі умови, вони повинні зберігатися, і вони такі повинні дотримуватися. Якщо цього немає, то, звичайно, тоді посадковий матеріал краще забирати весною перед посадкою. Потім, після цього, в процесі виробництва в нас йде апробація посадкових матеріалів, тобто насіннєва інспекція проводить апробацію. Після того, як ми зібрали цю картоплю, склали в сховище, насіннєва інспекція також проводить контроль. Після того, як перед тим, як ми відгружаємо, насіннєва інспекція, карантинна служба, у нас відбирають усі зразки на карантинні об'єкти, на бульбовий аналіз. І в процесі, скажімо так, вирощування, зберігання і послідуючої реалізації йде повний контроль на всіх етапах виробництва і зберігання цієї насіннєвої картоплі. Тобто, насіння картоплі – це не просто те, що ви дрібну купили на базарі. Да? Насіння картоплі – це цілий процес, який в наших умовах – це 3 роки. Виростить він може, навряд чи здобує посадочний матеріал. От, продати, звичайно, також може, але який буде результат потім цього посадочного матеріалу – теж невідомий. Тут проблема в чому? Проблема в тому, що вирощування картоплі насінневої, воно повинно бути в зонах, де проходить, де є ізоляція, де є просторова ізоляція, наскільки це можливо. Тобто в Україні не так багато місць, де можна вирощувати картоплю в ізольованій місцевості. Я повинен пересвідчитися, що це дійсно насіннєве господарство, що вони не займаються вирощуванням товарної картоплі, що вони сертифіковані, що вони проходять перевірку, їх матеріал, який вони продають, посадковий матеріал, який вони продають, теж він віддається на перевірку на зараженість вірусами, бактеріями. Господарство може вирощувати, якщо у нього є потужності відповідні, да? Тобто є техніка, є склади, на, припустимо, в якійсь ізольованій зоні, окремо вирощує 20-30 гектарів насіння, а промислові посіви вона може вирощувати в іншому місці. Компанія Solana, потім існує голландські компанії Agrigro, HZPC, Noica, німецька компанія. Бажаю всім фермерам у цьому сезоні оптимальних врожаїв. Олексій, а що ти побажаєш? Сільське господарство – це складна робота, це дуже важкий труд. Картоплярство взагалі виділяється в сільському господарстві. Тому всім картоплярам, які працюють на цій важкій ниві, я бажаю пройти цей сезон з найменшими втратами. І все-таки, щоб кінцевий результат відповідав цим потугам, які кожен несе на своїй роботі.